Сьогодні в нас дистанційно навчається 158 класів початкової школи. Більшість з них навчається дистанційно за заявами батьків. Їх кількість протягом тижня знизилась майже на 100 класів, було 260, тобто трохи більше, ніж на 100. Через COVID-19 закрито 41 клас. Було майже 50 минулого тижня, тобто кількість також знижується. Закрито повністю 55-ту школу, але ми вже завтра її відкриваємо. Її закривали через захворювання працівників харчоблоку. Діти мали і педагоги бути на карантині. Завтра школа має бути відкрита. Зупинено освітній процес у 30 групах закладів дошкільної освіти. І їх кількість також значно знизилась. Минулого тижня це було 56 груп. Тому з завтрашнього дня ми пропонуємо розпочати очне навчання для учнів 5-11 класів, звичайно, з дотриманням всіх санітарних вимог і з використанням технологій змішаного навчання. Це означає, що частину годин діти будуть вивчати дистанційно. Це такі предмети, які не потребують постійної уваги вчителя. Частину годин, більшість з основних предметів, це буде очне навчання в школі. Така практика в нас була у вересні, тобто ми вже відпрацювали дані алгоритм добути закладів освіти. Звичайно, залишаємо право вибору дистанційного навчання в початковій школі для тих батьків, які вирішили перейти на дистанційне цілим класом. Таких нас небагато, декілька десятків, але вже сьогодні ми отримали звернення, чи можливо залишити дистанційне навчання, якщо весь клас хоче батьків і погоджується вчитель. Це право класного колективу, можна обрати форму навчання як дистанційну, тому ми даємо можливість тим класам, які так організовано це вирішили, вони продовжують навчатися дистанційно. На сьогодні ми забезпечені абсолютно повністю дезінфікаційними засобами, забезпечені засобами захисту для педагогів. Найближчим часом поповнимо запаси, бо ми розрахували, що нам буде десь приблизно до 1 червня, тобто до кінця навчального року, тому ми маємо оголошувати наступні закупівлі. І якщо будуть працювати літні табори, це питання зараз вирішується, щоб ми могли їх забезпечити також необхідними засобами. На сьогодні у нас іде вакцинація педагогів, які будуть брати участь у зовнішньому тестуванні. Це проходить організовано. Департамент охорони здоров'я забезпечує цей процес. Ми проводимо вакцинацію на базі медичних пунктів закладів освіти. Педагоги, які будуть брати участь, планово вакцинуються. У нас є і вчителі. На сьогодні майже 125 осіб. І 28 працівників з ГРВІ. Ну, тобто кількість дійсно знижується. Протягом минулого тижня ми також бачимо тенденцію значного зменшення хворих. Тому вважаємо, що завтра ми можемо починати очний процес. Сьогодні вчителі переплановують свою роботу, тому що очні уроки відрізняються від дистанційних, тому сьогодні вони працюють над тим, щоб завтра жити класи і проводять вологе прибирання приміщень старшої школи, тому що досить тривалий час вони не використовувались в навчальному процесі, щоб завтра ми були повністю готові прийняти школу.